Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю! На 9-му каналі прогноз погоди і в ефірі останній літній ед вихідного дня. Як і обіцяв, наступного разу я прийду до вас зовсім іншим – осіннім. Літнє сонце працює з останніх сил, береже свою активність до бабиного літа. Воно ж іще має показати, на що здатне. Але зараз ультрафіолетовий індекс 3,5, і наше здоров'я це повністю влаштовує. Зате геомагнітні збурення ближче до осені стають відчутними. Останнім часом середній показник майже постійно – 2-3. Але давайте про погоду на вихідні. Отже, у Дніпрі починається тиждень ясності. В суботу, неділю, понеділок і далі – без хмар, без опадів і майже без вітру. 29 серпня – максимальна температура 26 градусів тепла, а 30-го – жарко, плюс 31. Вранці та ввечері суботи – 18-19 із плюсом, неділі – 20-21. Тиск атмосфери нормальний. В'є на південь! Марганець і Нікополь, ви думаєте, у вас найтепліше? А от і ні. Не холодно, але обласний центр ви цього разу не обстрибали. У суботу маєте від 20 до 27 градусів тепла, а в неділю – від 21 до 29. Опадів на вашу долю з погодної комори не видали хмари. У відгулах. У вас вихідний? Ну от і вони теж хочуть. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Записуйте. Субота – 18-26 градусів тепла. Неділя – 20-31. Ясно, сухо, майже як у всіх. Трохи урізноманітнює ваше життя східний вітер, але швидкість 7 метрів за секунду. Екстремальною не назвеш. Жовті води і Кривий Ріг. Ваші останні літні вихідні такі ж сонячні й теплі. Серпень щедрий на фінальні обійми і поцілунки. 29 серпня температура повітря від 19 до 27 градусів тепла. 30-го – 21-29 із плюсом. У неділю трохи вітряно. Південно-східний вітер набере швидкість до 10 метрів за секунду. Чи годиться хвостик серпня для поїздки на море? Залежить від вашої мети. Сонячні ванни – плюс. Морські – теж не бачу заперечень. На Азовському узбережжі без опадів і хмар, майже без вітру. Температура повітря в суботу – плюс 23-26 градусів. У неділю – 24-28 тепла. Вода у морі – 23-24. Символічна квітка осені в наших широтах – це айстра. Її назва перекладається з грецької мови як «зірка». Саме греки першими почали вирощувати квіти, які нам з вами нагадують про 1 вересня. Греки вірили у божественне походження айстри, тож і місце в їхньому житті зіркова квітка мала особливе. За легендами, ця рослина здатна відводити неприємності від оселі, проганяти злих духів і покращувати здоров'я. До Криму цю квітку теж завезли з Греції. На розкопках у Сімферополі, на стінах скіфської гробниці, знайшли древні малюнки, на яких легко упізнати айстру. Скіфи бачили у цьому витворі природи образ сонця і вважали його даром богів. Отже, не просто букети наші першачки понесуть вчительці, а божественне сонце. Жартую. З вами був останній літній ед вихідного дня. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!